Сертифікат про лікування від коронавірусу вже доступний в додатку «Дія». Цей документ діятиме 90 днів із моменту, коли лікар внесе в електронну систему інформацію про хворобу. Але згенерувати його можна лише на 15-й день після встановлення діагнозу. Так само його можна згенерувати. Він з'явився вже в «Дії», так само і в застосунку «Дія», і в порталі «Дія». На 15-й день лікар вносить дані так само, як і звичайний сертифікат, і можна буде отримати його в застосунку або в «Дії», або на порталі «Дія». Якщо людина знає, що вона хвора на ковід, на 15-й день після того, як вона була хвора, вона робить ПЛР-тест. Якщо він негативний, лікар вносить ці дані в eHealth-систему, і відповідно «Дія» вже буде відображати сертифікат про те, що він перехворів. Він дійсний 90 днів з моменту, як його внесли в базу. Його можна або підтягнути в «Дії», завантажити PDF-файл або на порталі «Дія». Сертифікат про одужання буде формуватися лише для тих, у кого лікар встановив діагноз COVID-19 від моменту запуску функціоналу нового сертифікату та надалі. Документ не згенерується, якщо ваш діагноз COVID-19 було встановлено до появи нового типу сертифікату, тобто у 2020 році чи раніше у 2021. І є важливий нюанс – сертифікат про одужання з'явиться у додатку за умови, що лікар вніс до електронної системи дані, що пацієнт хворів саме на COVID, а не, наприклад, на ГРВІ.